Під час масштабної повітряної тривоги, вранці 10 жовтня, серія потужних вибухів пролунала у Дніпрі. Як повідомляють, у мережі над містом здійнявся густий чорний дим. Крім цього, пролунали вибухи і на Хмельниччині. Повідомляють, це спрацювала система протиповітряної оборони. Зазначимо, з самого ранку, 10 жовтня, усю територію України охопила масштабна повітряна тривога. Людей просять залишатись в укриттях. Та не нехтувати власною безпекою.